Великодні свята через війну в Україні набули особливого символізму. Про це, а також про те, як церква бачить події в Україні, як вона бачить шлях до перемоги, говоримо про це з Блаженнішим Святославом, главою Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святославе, до вас хочеться звернутися в першу чергу як до глави Української греко-католицької церкви. Уже ми в такий час з вами говоримо, якраз Великодні свята попереду, зараз Страсний тиждень. І от як зараз церква вбачає символізм цих всіх подій? Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх наших глядачів і слухачів. Справді, я думаю, що це є якийсь Божий знак, що Голгофа України, наша Страсна П'ятниця, наше розп'яття, наша смерть, якось так цього року особливо співпадає із пасхальними святами. Війна почалася якраз з початком Великого посту. А тепер в Страсному тижні, в пасхальному часі ми відчуваємо, що на нас насувається ще одна велика хвиля російської агресії. Але це для нас є знаком для того, щоб ми бачили наші страждання у світлі страждань самого Христа, Бога, який став людиною. Щоб ми бачили нашу Великодну П'ятницю у світлі Христової Страсної П'ятниці, а наш хрест у світлі Христового Христа. Хрест Христовий є символом перемоги. Перемоги над смертю, перемоги над дияволом, перемоги над злом. Я вірю, що ця сила Христа, сила пасхального таїнства сьогодні, якось так, знаєте, вливається в жили, тіло і кров України. Ми стаємо сильні не тільки нашою людською силою, вмінням, мудрістю, мистецтвом воювати, силою навіть тої зброї, яку Богу дякувати, нарешті ми отримаємо. Але ми стаємо сильні силою правди, силою самого Бога, який зараз страждає, розпинається, вмирає в тілі України, щоб воскреснути. І ця П'ятниця, ця Голгофа не є кінцем, а вінцем буде Пасха. Пасха як перехід від смерті до життя, від війни до справжнього, справедливого миру, від страждань, мук до радості перемоги. Радості відчуття, що наші страждання мали сенс, а світло Христового Воскресіння осяє наші обличчя як переможців. Переможців над цим несправедливим агресором. Переможців, які дають надію світлові, що це ж таки, ну, можна. Можна протистояти злу і вийти переможцем. От дивіться, зараз, ну, так склалося, і це, певно, справедливо, що в багатьох серцях, в серцях вірян є ненависть. Ненависть до ворога, який прийшов загарбувати, який прийшов вбивати. Але ненависть – це не про християнські цінності. Християнські цінності – це любов, любов до ближнього. Як бути в цій ситуації, коли ненависть переповнює, коли з нею неможливо її якось приборкати в собі? Що щодо цього каже церква? Бачите, ненависть – це є природні почуття людини, так само як страх, так само як деколи, можливо, смуток. І ці всі почуття, на жаль, є природньою реакцією на трагедію війни. Коли хтось вам скаже, що він під час війни не боїться, то кожен воїн вам скаже, що це неправда. Так само, коли хтось скаже, що під час війни хтось не сумує, то кожна мама вам скаже, що це неправда. Тому якщо вам хтось скаже, що я під час війни, ну, все ж таки переборов ненависть, ми скажемо, що, можливо, це до кінця неправда. Але ненависть, як почуття, не може над нами запанувати. Не може бути господарем нашого розуму, волі. Не може диктувати зміст наших вчинків. Ми кажемо, що страх є поганим порадником. Ми бачимо, що часом і ненависть є поганим порадником.
Але окрім почуттів, людина має розум і волю. І дуже важливо є при помочі розуму, при помочі зусилля нашої волі переобразити, перемінити ненависть, той правильний, праведний гнів у силу, яка називається християнською чеснотою мужності. Правді, почуття ненависті має зробити нас мужніми. І нам так потрібно сьогодні мужніх українців, які, пануючи над власними емоціями часом, вчаться бути послідовними, мудрими, витривалими і справді мужньо перемагати нашого ворога. Тому я хочу всім побажати, щоб ось якраз при помочі християнської аскетики, християнського духовного життя ми зуміли переобразити, перетворити ненависть, наш гнів в чесноту мужності і навчитися перемагати. Як в цьому плані допомагає церква і молитва? Ну, бачите, хто молиться, той живе духовно. Ми не можемо говорити про те, що хтось буде мати якісь духовні риси, якості, якщо він не молиться, якщо він не спілкується з Богом, якщо він не дихає Духом Святим в молитві і коли немає доступу до джерела життя, яке нам відкривається під час молитви. Тому я всіх заохочую молитися, так як вмієте. Своїми словами до Господа Бога звертайтеся і будьте певні, що Він завжди є поруч і вас чує. Більше того, Він вам відповість. Молитва завжди є діалог. Тільки Господь Бог часами відповідає такою мовою, яку ми мусимо навчитися розуміти і слухати. І очевидно, що церква – це є не лише якась інституція, де здійснюється якісь там богослужіння. Церква – це є спільнота. Це є коло віруючих людей. Коло взаємної підтримки, взаємної молитви. Коло взаємного служіння один одному. Коло, коли не є в лоні спільноти, яка може підставити мені плече в тяжких обставинах. Хто справді відчуває себе людиною молитви, людиною церкви, завжди в різних обставинах знайде брата, сестру, який поможе тобі в тяжкий момент. Ось тому ми, як церква, хочемо завжди послужити всім тим, які потребують. І оскільки Українська греко-католицька церква перебуває в сопричасті з Папою Римським і Римо-католицькою церквою, я не можу не запитати про офіційну реакцію Української греко-католицької церкви на ситуацію, яка відбулася в Колізеї, коли під час хресної ходи українка і росіянка разом тримали хрест. Зрозуміло, чому цей був жест. Таким чином, зокрема, Папа Римський хотів показати, що має бути мир, але неоднозначно сприйняли дуже цей жест у світі, зокрема, в Україні особливо. Яка офіційна позиція щодо цього вашої церкви? Наша позиція така, що, можливо, ці жести були не дуже вчасними. Очевидно, що папа, він чинить часом пророчі жести. Тобто він, можливо, показує якусь ціль, до якої треба прямувати. Ціль, яку, можливо, дасть Бог нам колись осягнути в майбутньому. Але в сучасних наших обставинах ми бачимо, що про примирення говорити ще трошки є завчасно. Примирення є дуже ключовою християнською ідеєю. Примирення найперше між людиною і Богом, відтак людиною і іншою людиною. Але коли ми говоримо про примирення, зокрема про примирення між Україною і Росією, для того, щоб ми почали, бодай, про це говорити, про це мріяти, про це молитися, потрібні дві ключових умови. Перше, мусить бути зупинена війна. Для того, щоб миритися, ми повинні перестати один одного вбивати. І очевидно, що перше, цей заклик, ця вимога є до агресора. Ми мусимо перемогти у цій війні для того, щоб наступив справедливий мир. Лише тоді буде звершено першу умову для початку діалогу і примирення. Потім мусить бути друга умова, дуже важлива, ключова, без якої всякі жести примирення будуть порожніми і деколи навіть неправдомовними. Злочинець має бути засуджений.
злочин має бути покараний, а жертва має бути справедливо винагороджена. Ці умови звичайних, я би сказав, судових розглядів тої чи іншої злочинної ситуації. Наприклад, ніколи би ніхто не міг говорити про яке-небудь примирення між народами у Європі, якщо б не було Нюрнбергського процесу над нацизмом. Тому я думаю, що ось ця державна російська ідеологія, яка сьогодні видала цілий маніфест геноциду українського народу, має бути засуджена окремим міжнародним трибуналом. Злочинці мають бути названі, мають бути покарані, а Україна, український народ, має отримати компенсації за такого типу злочин. Певно тоді почнеться процес примирення. Але він є дуже подібний до процесу гоїння ран. Не можна вимагати від того, хто переніс травму на нозі, щоб він одразу біг марафонську дистанцію. Він спочатку має вилікувати рану, має пройти реабілітацію, має стати здатним для того, щоб рухатися далі. Ось, я думаю, що таким десь в майбутньому, дасть Бог, буде цей можливий процес примирення, який повинен колись все ж таки наступити, бо думаю, що війна закінчиться перемогою України. Ми будемо дякувати Господу Богу за дар свободи. Дивіться, є рубці, які вони, точніше рани, які лишають по собі рубці, і чи не стане цей рубець перешкодою для цієї ідеї всепрощення, яку також сповідує церква? Чи маємо ми після того, як будуть покарані росіяни, після того, як ми переможемо, настане мир, чи, скажімо так, мусимо ми, як християни, пробачити їм цей злочин? І чи зможемо ми це зробити? Я не знаю. Я думаю, що це покаже час. Бо жодний лікар не може вам сказати, як буде впливати рубець після рани на рухомість цілого тіла. Ми не знаємо до кінця масштабів ще всіх руйнувань, знищень і ран. І ми не усвідомили ще до кінця глибини завданих ран. Бо хто може сьогодні збагнути розміри горя, розпачу матері, яка втратила свого сина. Жінки, яка своєю дитиною мусить втікати з свого рідного міста, чи жінки, яка втратила на фронті свого чоловіка. Бачите, це такі речі, які, знаєте, важко збагнути. Важко навіть, можливо, деколи висловити. Або як ви можете описати, знаєте, трагедію жінки, яку зґвалтували на очах її дітей. Це жахіття, які справді сьогодні спочатку потрібно про них говорити, їх потрібно засудити, їх потрібно, скажімо, спочатку зафіксувати. Потрібно працювати, мабуть, довгі роки з постраждалими, які, мабуть, отримали тяжкі травми, теж і фізичні, і психічні. Тому яким буде цей рубець, сьогодні ще ніхто не знає. Але ми хочемо вірити, що все ж таки рани загояться. Ми хочемо вірити, що ми зможемо відбудувати наші міста і села, знищені російськими ракетами і бомбами. Ми хочемо вірити, що ми виздоровіємо від цієї війни і переживемо. А тут дасть Бог, Господь Бог нам відкриє, як ми далі по-християнськи повинні сприймати себе, своїх сусідів і весь світ. На вашу думку, наскільки довгим може бути цей процес загоєння ран? Мені важко передбачити. Скажімо, як ми дивимося на процеси примирення у Європі, які відбулися, скажімо, між німецьким, французьким народом, між польським і німецьким, цей процес примирення, який ми продовжуємо між українським і польським народами, вони тривають десятиліттями. Передбачити, зокрема, в якихось часових рамках, це дуже складно. Але дуже важливо, щоб колись все ж таки ті процеси дозріли. І дуже важливо, щоб ми сьогодні, можливо, передчасними жестами не дискредитували саму ідею примирення. Бо я
відчувається в тій дискусії, була тих Греції, в Греції дороги є така небезпека. Чимало вірян, які у мирний час ходили до церкви, ходили до недільної служби, до причастя, до сповіді, зараз змушені взяти в руки зброю і вбивати ворога. Вбивство – це гріх, це порушення однієї з заповідей. Але якщо йдеться про війну, коли напали на нас, і ми змушені себе захищати, то як в цьому випадку, от, яка має бути розрада людям, що, по суті, вони зараз скоюють з точки зору церкви гріх? Очевидно, що не існує таких обставин, які би скасували Божу заповідь. І те, що ви говорите, навіть обставини війни не скасовують Божої заповіді «не убий». Але повинні розуміти, що захищати свою батьківщину є нашим святим обов'язком. Більше того, є нашим природнім правом. Ми сьогодні змушені боронити свою батьківщину пропорційними засобами, якими на нас нападають. Ми беремо в руки зброю. Ми навіть змушені зупиняти цього агресора ціною його власного життя. І такого типу обставини, вони справді нагадують моральну оцінку ситуації справедливого, легітимного самозахисту. Хоча навіть тоді, знаєте, є певні викиди сумління, хто вчинив такий вчинок, тоді, очевидно, потрібно бути поруч з тим солдатом, поруч з усіма тими, хто захищає сьогодні батьківщину, тому що їхнє особисте сумління завжди буде їх запитувати, чи ти все правильно зробив. Але сьогодні ми хочемо сказати, що Україна має право і обов'язок захищатися. Має право і обов'язок просити зброю, брати її в руки для того, щоб зупинити війну. Тут діються такі події, яких ми, можливо, не хотіли. Бо ми не прийшли на чужу землю. Ми не починали цієї війни. Але нам належить її закінчити. Тут ще є одна ситуація, коли чимало людей і вірян теж, зокрема, які ходять регулярно до церкви, зараз нарікають на Бога і кажуть, чому нам послали це, чому війна, якщо Бог є, то чому нас вбивають, якщо Бог є, чому нас гвалтують, знущаються, катують і так далі. Як тут пояснити людям, чому дійсно? Тому що звучать питання, де Бог, чому він не з нами? Неправильні, як на мене, питання. Бачите, я думаю, що це легітимні запитання, які зроджуються в кожної людини, яка стоїть перед обличчям такого, я би сказав, зматеріалізованого зла, перед обличчям диявольської присутності. Це по-іншому не можна охарактеризувати. І ми маємо право питати Господа Бога, Боже, де ти є? Такий голос людства перед обличчям смерті, взяв в свої уста навіть сам Ісус Христос, який, вмираючи на хресті, волав: Боже мій, чому ти мене покинув? Але він, як Бог, який став людиною, вмирав на хресті за людину. І ось, я думаю, що лише християнська віра нам може відкрити світло відповіді на це запитання. Ми сьогодні кажемо, того самого Ісуса Христа, Сина Божого, вбивають в тілі України. Він сьогодні вкотре вмирає на нашій землі. Його вкотре піддають тортурам, які катують наших невинних цивільних людей і наших військових. Його вкотре принижують ті, які хочуть принизити гідність людини, гідність нашого народу. Але що означає ця присутність Бога у наших стражданнях? Його присутність є запорукою нашої перемоги, нашої сили. Тому що Христос увійшов у страждання і в смерть, щоб її знищити. І щоб показати, що муки, смерть – це не є кінець. Кінцем є перемога над смертю. Кінцем є перемога над злом. Кінцем
Він – це є Воскресіння, Пасха, до якої ми боремося, живемо, до якої ми прямуємо. Тому я усіх хочу заохотити відчитувати зміст власних страждань через призму жертви нашого Господа і Спаса Ісуса Христа. Розуміти зміст власного хресного шляху, дивлячись у розп'ятого нашого Спасителя. А хрест – це знак перемоги. Тому я бажаю усім нам, справді, щоб сила Божа проявилася у нашій немочі, а Його воскресіння проявилося навіть серед горя війни, які сьогодні переживає Україна. І такий практичний момент. Українські церкви зараз вони наближають перемогу не тільки молитвою, хоча молитва – це ваша основна зброя, якщо можна так сказати. Зокрема, служителі сказали, що готові стати на чолі Маріупольської процесії, коли звідти будуть виводити людей і українських військових, якщо це знадобиться. Яким чином ще Українська греко-католицька церква допомагає наблизити перемогу в Україні? Ну, найперше, ми поруч з нашими воїнами. Сьогодні є ціла плеяда військових капеланів у нашому війську. Я, на жаль, не можу вам сказати точне число і їхню дислокацію, але будьте певні, що наші священнослужителі несуть Боже Слово і перебувають разом з нашим військом там, де сьогодні є найважче, найгарячіше. І намагаються бути такими, знаєте, каналами, скажімо, постачання тих чи інших засобів, тої чи іншої допомоги, яку сьогодні збирає нашому війську увесь український світ, як в Україні, так і за кордоном. Сьогодні наше військо справді мусить розуміти, що вони відстоюють справді правдиву ідею. Вони вмирають з любові до своєї батьківщини. Це дає їм сили і мужності. Мужності побороти страх і ненависть. Так само церква спонтанно з перших днів війни почала все робити, щоб рятувати життя людей. Таким, я би сказав, яскравим, можливо, прикладом став наш Патріарший собор у Києві. Як був час Майдану, в нашому Патріаршому соборі була так звана Патріарша Криївка, де наші майданівці лікувалися, відпочивали, харчувалися. Як пандемія почалася, ми в нашому соборі відкрили центр вакцинації. Хто не хотів вакцинуватися, центр, де ми позичали кисневі концентратори для тих, хто потребує. Почалася війна, в Патріаршому соборі відразу відкрилося бомбосховище, де ми в перших тижнях приймали близько 500 людей. Люди приходили із котиками, песиками, рибками, хоб'яками, пташками. Ми намагалися забезпечити їх харчуванням, потрібним одягом, ліками. Тобто ми намагалися рятувати людське життя. У всіх найбільш гарячих точках сьогодні є наші єпископи, священники, монахи, монахині, які є там присутні, але допомагають іншим залишити ці небезпечні місця. Тому-то ми намагаємося справді дбати про відкриті так звані зелені коридори, про постачання гуманітарної допомоги туди, де є сьогодні найважче. Вам дам такий приклад. Минулої суботи в нашому кафедральному соборі у Харкові тільки за 4 години було роздано продуктів, які отримали 1500 людей. Власне, у 1500 сімей, можна сказати, що це навіть більше число осіб. Тобто ми намагаємося все зробити, щоб послужити людині. В тих, скажімо так, околицях, де, можливо, є менш небезпечно, куди якраз рухається цей потік біженців, ми намагаємося їх приймати, відкривати відповідні простори в наших семінаріях. Незалежно від того, до якої церкви вони ходять. Церкви ходиш. Ми маємося послужити людині, яка є у потребі.
А до речі, яким чином війна, можливо, ще більше об'єднала українські церкви? Тому що ми бачимо, як зараз українці демонструють єднання, і, можливо, навіть вчорашні опоненти, вони стають друзями, вони стають в якихось моментах навіть родиною, допомагають один одному. В цьому плані яка ситуація між українськими церквами? Коли мова йде про усі елементи, знаєте, служіння, порятунку людського життя, постачання гуманітарних вантажів, допомога евакуації з небезпечних місць, тут абсолютно ми діємо разом. Бо я думаю, одна церква цього би не зуміла зробити. Є дуже інтенсивна співпраця. Зокрема, от я пригадую евакуацію з Ірпіня, з Бучі, між католиками-протестантами, між православними і католиками. Для прикладу, в Харкові єпископ Української Православної Церкви живе в римо-католицького єпископа вдома. Тобто, ви бачите, які елементи людської такої солідарності, які християнська віра тільки підтримує і їх розвиває. Тобто, ми маємо багато прикладів таких позитивних стосунків. Дуже активно діє Всеукраїнська Рада Церковних Релігійних Організацій. За тих 55 днів було близько 10 різних звернень до різних інституцій міжнародних щодо ситуації. Там якраз було звернення щодо необхідності кордону гуманітарного до Маріуполя. Давайте наостанок ще ваше звернення до всіх вірян. Перед Великоднем якраз люди готуються до цього світлого великого свята. Хочеться почути і ваше слово. Користуючись цієї нагоди, хочу привітати усіх українців, усіх людей доброї волі з найбільшим християнським святом, святом Воскресіння Христового. Це і свято перемоги. Перемоги життя над смертю, добра над злом. Свято перемоги, яке нам готує не людина, але сам Господь Бог. Син Божий взяв на себе людські страждання, навіть людську смерть, саме для того, щоб їх змінити, їх знищити і дарувати нам воскресіння. Нехай ця сила воскреслого Христа увійде сьогодні в наші серця, в наші родини, в наші домівки. Нехай розвеселить усіх тих, які сумують, витре сльози усіх тих, які плачуть. Нехай підтримає, надасть натхнення і відваги тим, які захищає сьогодні мир в Україні і за зброєю в руках. Нехай Божий мир прийде на нашу землю і переможе війну. Христос воскрес! Воістину воскрес! Я дякую, що ви долучились до нашого ефіру, до нашої розмови. Спасибі за ті слова, які ви сказали. І будемо сподіватися, що вони будуть пророчими, і перемога, і мир якнайшвидше запанують в нашій Україні. Дякую вам величезне. Гарних свят!